Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. Одразу три дівчини з Дніпра перемогли у конкурсі з проєктування екологічних велосипедних станцій, в якому брали участь школярки з усієї України. Конкурс відбувався в рамках благодійного освітнього проєкту STEM is FEM, що популяризує технічні спеціальності серед українських дівчат через навчальні та мотиваційні заходи. Сьогодні до нашого прес-центру завітали переможці, наші школярки, дніпрянки, я рада вітати у нас у студії Вероніка Подляснова, Дар'я Самсонова та Марія Корольова. Я вас вітаю. Дівчата, давайте по черзі. Розкажіть нам взагалом, що це за конкурс, як ви про нього дізналися, хто брав у ньому участь і чому вас навчали. Будь ласка, хто розпочне? Давайте я. Спочатку, з самого початку про це говорили нам вчителі нашої гімназії. І потім вже люди, які там брали участь, вони сказали, що там дуже круто, дуже цікаво і теж вирішила взяти участь. Так, ну, по-перше, хочу сказати декілька слів про проєкт STEM is FEM. Проєкт STEM is FEM – це благодійний освітній проєкт, який популяризує технічні спеціальності, STEM-спеціальності серед дівчат шкільного віку. Вони вже проводили 6 модулів, і це дівчата зі всієї України запрошуються на дводенний модуль до Києва, але декілька модулів проходили онлайн через карантин. Вони провели вже 3 модулі онлайн, і, звісно, цей модуль, який називався «Архітектура та будівництво», теж проходив онлайн. Так, будь ласка. Я узнала про проєкт з однокласниць своєї прошлої школи, гімназії, от якраз. Вони дуже так заінтересовано розказували по поводу проєкту. Я решила попробовать, потому что этот модуль интересует меня, ну, как он связан с моей будущей профессией, и это я подумала, почему бы не попробовать, вот так и вышло. Ми говоримо про ці навчальні мотиваційні заходи. Що саме, чому вас навчали, які знання ви отримали під час проходження цих модулей? Ну, по-перше, ми навчилися, як проєктувати різні будівлі або якісь ще станції, як в наше завдання було конкурсне, а також дуже багато мотивації з багатьох лекцій. Ну, протягом 2 днів на модулі STEM is FEM організовує різні галузеві екскурсії, мотиваційних спікерок, відомих жінок в нашій країні. Це навіть і представниці ООН, якісь навіть жінки з парламенту навіть були. Але на цьому модулі так, у нас було завдання створити велосипедну станцію, і, власне, в програмі, яку ми вивчили буквально за один день, ми створили, за результатами перемогли. Якщо ще додати, будь ласка. Ну, хотіла сказати, що спікери були дуже цікавими жінками, тому що завжди дуже цікаво послухати по поводу професії з перших уст, як це відбувається, по поводу роботи. Также очень интересно послушать людей, которые добились чего-то в жизни, связанной вот с этой профессией, которые тебе рассказывают и могут помочь тебе в будущем прийти в эту профессию. Ви зробили для себе висновок, що дійсно немає жодних там гендерних стереотипів, що у таких технічних професіях жінкам є місце, в першу чергу, у нас в Україні? Тому що є все ж таки цей стереотип, що це чоловічі професії. Ну, мабуть, так, тому що до цього мені здавалося, що я не зможу щось спроектувати. Та, ну, батьки дуже мене сильно підтримували. Але завдяки STEM is FEM так як зробилось, що я змогла і стереотипів жодних немає. Так, дійсно, STEM is FEM розвіює будь-які стереотипи щодо гендеру, щодо ще якийсь. Вони дають тобі як порцію мотивації за ці два дні, та ти вже не бачиш якихось кордонів чи стереотипів, це вже розвіюється все це. Ну, я считаю, что вообще задача этого проекта является тем, чтобы развеять какие-либо стереотипы касательно гендера, потому что в наше время это очень популярная такая тема, особенно когда женщины работают в этой профессии, в STEM-профессии. Що ж, я думаю, ми перейдемо до найголовнішої частини нашої прес-конференції. Хочеться послухати про кожен проєкт, взагалі, що таке екологічні велостанції, що ви вигадали для нашого міста. Будь ласка, почнемо по черзі. Ну, во-первых, я хотіла зробити нашу велостанцію, щоб вона була
на нашей набережной, потому что она, ну, самая большая, одна из больших в Европе, и было бы очень умно ее там поставить. Она была интересной формы, что большая часть людей могли к ней подойти, посмотреть, и им бы их заинтересовало бы взять велосипед и покататься. Также там есть очень много разных интерактивных штук. Например, как 3D-карта города или велосипеды с самой 3D-картой, с планшетами, чтобы можно было сесть и ехать, и смотреть. Так, можливо, якісь от ще були, вже точніше, є наработки, чи буде цей проєкт у майбутньому реалізовано все ж таки? Ну, якщо б були б спонсори і люди, які б змогли допомогти, тому що наш проєкт, мій лично, зроблений не прямо на професіональній основі. І, ну, якщо б була б якась допомога хороших архітекторів, які б змогли мені допомогти, усовершенствувати його, можливо, було б. Що це за інтерактивні, як ви сказали, штуки? Ну, це інтерактивна карта нашого міста. Також можна зайти в саму велостанцію і подивитися, де ти знаходишся, куди тобі потрібно доїхати. Також велосипеди, як я вже сказала, з інтерактивними планшетами, екскурсіями нашого міста. І також для дітей, щоб можна було ставити автокресло і також з батьками разом подорожувати по набережній. Вероніко, будь ласка, тепер ви. Так, ну, я хочу, по-перше, сказати про конкурсне завдання. Саме конкурсне завдання звучало так. Створити велосипедну станцію з додатковою функцією. Тобто це було не тільки, щоб стоянка для велосипедів, а ще якась додаткова функція. Особисто я створила велосипедну станцію для школярів нашого міста і зробила це на прикладі нашої школи. Ми всі учениці, хтось вже не учениця, але гімназія номер 3, і тому я вирішила зробити цю велостанцію саме на прикладі нашої школи. Ми всі знаємо, що в нашому місті діє такий проєкт, як «Безпечна школа». «Безпечна школа» – це проєкт, який кожен учень Дніпра має свій електронний квиток. І я подумала, чому діти користуються громадським транспортом, щоб проїхати лише дві зупинки від дому до школи, тому що наша школа – це мікрорайон, і діти добираються саме невеликій відстані. І набагато корисніше і зручніше було б дітям добиратися саме на велосипедах. Та ще у сучасних дітей є такі пристрої для руху, можна сказати, гіроскутери, якісь електронні самокати. Тому це також ураховано в моєму проєкті. Тому я створила станцію на задньому дворі нашої школи, яка б містила в собі приблизно 70 велосипедів для учнів школи та теж порядку 50 для гіроскутерів та електросамокатів. Ще ця велостанція, додаткова функція – це тренажерний майданчик та на даху open air для проведення, наприклад, якихось дебатів, брейн-рингів чи уроків на свіжому повітрі через карантин. Що ж, дуже цікаво, дійсно. Будь ласка, проєкт ваш. Ну, моєю задачею було взагалі популяризувати велосипед як від транспорту, тому що це, ну, во-первых, екологічний транспорт, во-вторых, удобний, займає мало місця і так далі. Ну, для того, щоб цей вид транспорту був популярним, потрібно зробити відповідні умови. Естественно, я хотела расположить эти велостанции не только где-нибудь в центре, набережной или в других таких людных местах, а больше для людей где-нибудь во дворах, в школах тех же, в любом вообще месте можно было расположить эти станции. И также задача была еще возможность оставить велосипед без присмотра и под защитой. Я сделала закрытую велопарковку, где можно было без страха оставить велосипед и спокойно уйти. Также мой проект имеет открытые велостоянки, зоны отдыха, водичка, какие-нибудь станции для ремонта, где ты можешь свободно отремонтировать велосипед. То есть если ты путешествуешь, то есть катаешься, отдыхаешь на велосипеде или просто передвигаешься, у тебя есть возможность отдохнуть, а не только оставить велосипед. Так что моя станция вообще предусматривает все факторы для комфортного использования велосипеда.
От я вже запитала, чи можливо ці проекти реалізувати. От дійсно, є вже якісь такі моменти, коли ви розумієте, що так, дійсно, це можна реалізувати, що потрібно для цього зробити. Можливо, куратори, от організатори проєкту STEM-SFEM щось обіцяють або говорять про подальший розвиток ваших проєктів. Чого чекати у майбутньому? Вони залишаться десь у шухляді або будуть далі розвиватися? Ні, ну насправді ми ж не досконалі архітектори, і дійсно, як я вже казала, ми вивчили програму буквально за один день, і це тільки модель. Тобто ми не враховували якось системи там водозливу чи ще якісь моменти. Але ну я гадаю, що це вже в перспективі, і так як сказала вже Дар'я, то може, якщо за підтримки, чи ми будемо розвивати далі наші проекти, може і вийде щось. Як я розумію, ви ці проекти захищали, потім обирали переможців. Що вам як переможцям вручили? Нам вручили онлайн-курс по архітектурі та будівництві на платформі edX. Це онлайн-платформа для курсів на англійській мові. Тому так, нам подарували їх, і ми будемо досконалювати наші навички, щоб потім створити щось. Возможно, реализовать в будущем наш проект. Или сделать что-то более масштабное какое-то, чтобы можно было помочь нашему городу. Я сподіваюсь, что действительно все так и станется. Будь ласка, запитання. Девочки, ну вопросов ряд. Хотелось бы о вас, о каждой из вас узнать подробнее, да, где вы учитесь, что каждую из вас... Только очень коротко, если можно, у нас времени, я так понимаю, немного. Вы, так понимаю, закончили школу, да, уже? Нет, 11 класс, 100-й лицей. Вот, если можно, расскажите, да, где вы учитесь, какая школа или лицей, что вас привело к мысли о том, что вы можете проектировать? Ну вообще Лучка автобиография. Коротко да, только, да. Это хорошо, увлечение или что сподвигло этим заняться? До этого я училась в гимназии, теперь я перешла в 100-й лицей. Вообще желание стать, работать в архитектурной сфере у меня возникло довольно-таки давно. То есть, были моменты спорить. Вы хотите быть архитектором? Вот вы говорили о какой-то профессии. Я хочу быть инженером. Изначально думала архитектором, теперь инженером. И чтобы вот вообще попробовать себя в этой сфере, я узнала про этот проект от своих подруг, знакомых, и решила попробовать. То есть, каких-то других целей не было. Так, ну, я навчаюся в гімназії номер 3. Як я дізналася про проєкт STEM-SFEM, я вже не перший раз беру участь у проєкті STEM-SFEM. У модулі IT я перемогла, взяла гран-прі, а у модулі робототехніка також переможницю. Тому я завжди захоплююсь цим проєктом і дуже, дуже вдячна їм, що вони розвивають такий напрямок у нас в Україні, і рекомендую всім дівчатам також спробувати себе і взяти участь. А вот этот модуль называется робототехника, в котором вы... Ні, це архітектура та будівництво. А, то есть ви в третьому вже участвували? Ну, я взагалі в 5 модулів я брала участь, але я перемогла. Які ще? Були модулі IT, робототехніка, 3D-моделювання та друк, потім були екологія та енергетика, ще машинобудування, ось ми були в Києві. Так, багато модулів на різні теми, STEM-спеціальності. Так називається вот этот последний, в котором архітектура та будівництво. Спасибо. Вам зачем это нужно? Вас это образовывает или вы пробуете себя в разных направлениях для того, чтобы что? Потом выбрать профессию, например. Так, і те, і інше дуже, дуже цікаво, захоплююче. Так, пробую себе. Спасибо большое. Ну, я тоже учусь в гимназии номер 3. Мне про этот проект рассказали как и подруги, так же и учителя нашей школы. Я участвовала в 2 модулях. Машиностроение – это когда мы ездили в Киев на 2 дня, и архитектура и строительство именно вот дома онлайн. С этой профессией у меня связано многое, потому что мой папа, он инженер-строитель, и ну, мне нравилось, как с ним в детстве ездить на разные строения и смотреть, что же он делает. И ну, как-то вот это вот и привело именно на этот модуль, чтобы в нем поучаствовать и посмотреть себя в этой профессии. Участие бесплатное? Да. Как, это благодійний проект. Благодійний. Как происходит регистрация? Что нужно сделать для того, чтобы попасть, поучаствовать в этом проекте? Треба пройти конкурсный відбір, там треба відповісти на питання, і потім чекати, коли тобі на пошту прийде результат. На питання де? Так. Ну, на сайті є сайт stemsfem.org, він так називається. Треба зайти, вони оголошують новий модуль, пройти заявку, там буквально 3 легких питання, і потім серед всіх заявок вони відбирають 30 дівчат, які беруть участь у 2-денному модулі. Ваш вік, якщо можна? 16 років. Всім? Ні, 15 років.
А наймолодші учасниці були? Може, звідки, якщо пам'ятаєте, з яких місць? Там вікове обмеження 8-11 клас, ну старшокласниці, 7-11 клас. От на модулі машинобудування була дівчинка з 7-го класу. Так. А звідки, не пам'ятаєте, з якого міста? Взагалі з усієї України, чи як? Так, з усієї України. Якщо я не помиляюся, переможницею стала дівчина з Бориспіля. Так, з Бориспіля, перше місце. Так, а ви от цікавилися, ви ж спостерігали за проектами інших? От що був у неї за проєкт? Можливо, так от коротко розповісти? Ну, нам не показували, але обіцяють показати, виставити статтю на сайт, де буде розказуватися про учасниць конкурсу. Автобіографія. Да. І про їхні проєкти. Тобто ви захищалися окремо? Ви як би віддільно? Да, у нас кожного свій собственний проєкт. Це просто так співпало, що все. А ви працювали командою от ви втроєм? Ні. У вас у кожного свій проєкт. У нас у нас. От розкажіть об этом дуже подробно чуть-чуть. Як, де ви работали? Ви там в Києві це делали? Или ви приїхали, познайомилися, уїхали домой і делали це в Дніпрі? Іменно этот модуль, он проходив онлайн через вообще карантин. И мы дома нас обучали через Zoom, как работать в программе, в которой нужно проектировать. А когда мы ездили в Киев, мы работали там тоже сами. Это все дистанционно происходит. Если бы не было пандемии, мы бы поехали в Киев. А так... Проект вы где делали? Вот этот проект, о котором сейчас речь. Проект, да. Который по архитектуре мы делали у себя дома с компьютерами. Защищались онлайн? Да. А снимали видео так? Видео и висылали. Спасибо. Дякую вам. Давайте, ви сказали, що модулі ще будуть, як я розумію, там вже є якісь майбутні набори. Чи будете ви брати участь і далі, приймати далі у цих модулях? І, можливо, якісь побажання нашим школяркам-дніпрянкам, які теж вважають, що їх майбутнє у технічній професії, у професії там архітектора або інженера, от для них побажання якісь, будь ласка, по черзі. Дар'я, почнемо з вас. Ну, я буду ще участвувати до того, як я випущусь зі школи, мені ще півтора року, я можу спокійно брати участь. В этих модулях и ну, нужно участвовать, потому что очень много мотивации, особенно меня лично очень сильно мотивирует после двух дней таких вот лекций, люди рассказывают, и ты понимаешь, что ты тоже можешь что-то сделать. Прям вот очень нужно брать участие. Так, я теж рекомендую всім дівчатам обов'язково спробувати себе та не боятися це робити, тому що це навіть, я не знаю, як описати це словами. Ну так, звісно, нам з Машою менш повезло, ніж Даші, тому що ми вже 11 клас, і, звісно, коли ми випустимося, ми не зможемо брати участь у СТЕМСФЕМ. А як зареєструватися? От ви кажете, що там іде опитування, де знайти цю інформацію, аби взяти участь? Тому що, от, я впевнена, багато дніпрянок не знають про взагалі існування такого проєкту. Ну, це все є на сайті STEM-SFM, в будь-яких соцмережах, Facebook, Instagram, в будь-яких соцмережах STEM-SFM ви її знайдете. Легко все просто, вони там все оголошують, всі новини, тому просто зареєструватися. І навіть якщо щось буде незрозуміло, завжди можна звернутися до організаторів, вони завжди допоможуть. Марія, будь ласка. Ну, я ще думаю, буду участвовать в этом проекте, и хочу сказать, что не стоит бояться принимать участие, потому что я лично очень сильно боялась, я не так часто участвую в таких проектах, но в этот раз решила попробовать, и, как видите, не зря. Що ж, ми дійсно бажаємо вам успіху, бажаємо, щоб згодом усі ці проєкти були реалізовані, і ми, ходячи по екологічних велодоріжках, згадували те, що саме ви розробили ці проєкти. Бажаю вам подальшого натхнення. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!